трудолюбивых гимнасток, чтобы удача сопутствовала во всех ваших делах, чтобы улыбка никогда не сходила с вашего лица, чтобы ваша семья всегда оставалась такой же крепкой, чтобы вы были всегда такой же красивой и жизнерадостной, чтобы в жизни было как можно меньше черных полос. И всем коллективам хотим сказать вам спасибо! Днем рождения! Вы побачили их на экране, а зараз вони на килимі. Це було відео привітання від гімнасток школи імені Дерюгіних. Ну, а зараз вони вийшли на сцену. Цей номер називається «Нескінченність». Певною мірою цей номер є і буде символічним під час сьогоднішнього дійства, і ми зараз в цьому пересвідчимося, шановні друзі. Так, дуже багато епітетів можна підібрати і для цієї назви, ми пам'ятаємо, і вже безсмертні слова «Show must go on», те, що художня гімнастика буде набирати свої оберти, стане ще популярнішою. Ми сьогодні з'ясували, що у світі 193 країни. Ось, будемо сподіватися, що колись Україна на флагштоках вивісить 193 прапори, і учасники усіх країн візьмуть участь у змаганнях. Ну, це, звісно, мабуть, мрії, але будемо сподіватися. Художня гімнастика просує світом, культивується в багатьох країнах, і в першу чергу завдяки єдиній Колені Дерюгіній, яка є ключовою постаттю художньої гімнастики України. Ну, і не тільки Україна, а й світу. А й світу, звичайно. У свої 80 продовжує керувати збірною України. Вчора буквально вона стояла на тренуваннях, підготувала дівчат до участі у 21-му кубку Дерюгіної. Ну, взагалі, треба віддати належне Альбіні Миколаївні. Вона має невтомний організм, як мені здається, як їй вдається не спати, так добре виглядати і настільки багато енергії витрачати, все одно бути в силі завжди. В залі жодного пропущеного тренування. А оця енергія повертається до неї через своїх підопічних, через любов. Так, ось цими емоціями, так. Ось цими золотими медалями, цими досягненнями, цим світовим визнанням. Ось вже ми пізнаємо ці характерні рухи. Thank you.
нескінченність. Нескінченність стає кульмінацією цього вечора, святкового ювілейного вечора для людини епохи, талановитого тренера і спортсмена Альбини Миколаївни Дерюгіної.